Проголосувати за кошторис на 2024 рік у другому читанні депутати можуть уже за два тижні, але за умови, що правки профільного комітету опрацює Кабінет міністрів. На національну безпеку та оборону на наступний рік закладено 1,6 трильйонів гривень. Це понад половина державного бюджету. Дефіцит при цьому становить 42 мільярди доларів. Щодо соціальної сфери, заплановані збільшення пенсій та прожиткового мінімуму. А от яких змін зазнають місцеві бюджети, зараз поговоримо про це з Віталієм Безгіним, нардепом, членом Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Пане Віталію, вітаю вас. Добрий вечір, вітаю. Отже, бюджет на наступний рік уже готується до другого читання. А які зміни стосовно місцевого самоврядування плануються у бюджеті 24? Ну, тут є ще дискутивні норми, але ми маємо розуміти, що якщо ми кажемо загалом про бюджет, будь-то державний, будь-то місцевий, певні пріоритети мають бути плюс-мінус однакові. Тобто ми розуміємо, що в будь-якому випадку пріоритет номер один для всіх – це сфера безпеки і оборони, це забезпечення Збройних сил. На моє переконання, і ключові видатки органів місцевого самоврядування мають бути спрямовані на це. Далі, з точки зору державних пріоритетів, звісно, це є підтримка територій, що були доокуповані та уражені. Я, власне, сам тільки повернувся з Херсонщини, ми прекрасно розуміємо, що підприємницької активності там майже немає, тому в бюджеті буде запропонована окрема дотація саме для деокупованих територій розміром більше 30 мільярдів гривень. Після цього ми розуміємо, що є території, які прийняли найбільше внутрішньопереміщених осіб. Це, в свою чергу, збільшило навантаження на соціальну інфраструктуру. Вони так само потребують підтримки. З речей, навколо яких, вочевидь, буде велика дискусія і боротьба, крім того, що я сказав, це, знову ж таки, питання відсотку цивільного ПДФО, який залишиться в місцевих бюджетах. Я, як представник комітету, що обіймається місцевим самоврядуванням, переконаний, що це має бути незмінна цифра 64%, яка, зокрема, в нас зазначена в висновку Європейської комісії щодо кандидатства Україні минулого року. Тому сподіваюся, що буде знайдений повний баланс, але, знову ж таки, повторюся, з обов'язковим пріоритетом в бік Збройних сил України. Щодо законопроекту про військовий ПДФО, от минулого тижня після провального голосування документ відправили на повторне друге читання. Коли він може з'явитися в залі? Чи будуть там зміни? Ми маємо розуміти, що це так в народі, та його називають про військове ПДФО. Насправді це зміни до бюджетного кодексу, і от навіть ті речі про 64% цивільного ПДФО, про які я сказав, вони неможливі на наступний рік без відповідних змін до бюджетного кодексу. Тому я думаю, що голосувати законопроекти будуть разом. Ну і сподіваюся, що до 15 листопада без жодних форс-мажорів обидва законопроекти будуть ухвалені. Що стосується безпосередньо згаданого вами законопроекту 10037, ну, сподіваюся, що вийде знайти той компроміс, який задовільнить в тому числі не тільки місцеве самоврядування, а й залу, бо, як ми бачили, голосів попередній раз не вистачило. А які взагалі варіанти компромісів розглядаються? Ну, дивіться, та модель, яка була закладена на друге читання, на мій погляд, вона в багатьох речах вже була компромісна. Там дійсно якраз таки вже була згадана мною дотація на доокуповані території, там було 64% ПДФО, там була окрема додаткова субвенція, щоб громади не провисали нижче показників 2021 року, тобто до повномасштабного вторгнення. Щоправда, вона відверто була без похибки на інфляцію, тобто не можна сказати, що там пряма історія. Була дуже дискутивна норма, на мій погляд, про те, що пропонувалось не вилучати реверсну дотацію. Що це означає? Тобто в нас є надзаможні громади через ті чи інші обставини. І от ті надлишки, що в них були, пропонувалось не вилучати. Хоча, як на мене, куди більш справедливо було б все ж таки ці залишки вилучити і спрямувати їх на ті громади, що деокуповані, на ті громади, що втратили тимчасово свій економічний потенціал. Але, знову ж таки, я думаю, що це предмет дискусії не тільки на майданчику бюджетного комітету, а зокрема з Міністерством фінансів та представниками Асоціації місцевого самоврядування. Скажіть, будь ласка, все-таки я хотів, щоб глядачі зрозуміли, от ви абсолютно правильно сказали, що це так в народі називається про військовий ПДФО. Що нам всім, включаючи мене і глядачів, потрібно знати і розуміти про цей законопроект, щоб, ну, якби правильно сприймати його?
Ну, давайте спробую розповісти генезу, так? До 2022 року, якщо ми беремо до уваги до повномасштабного вторгнення, військове ПДФО в українських громадах, тобто це ПДФО з офіційного працевлаштування, так, зарплати кожного військовослужбовця, складав приблизно 10-12, ну, 15 мільярдів гривень на рік сумарно. Якщо ми кажемо про теперішні реалії, то це біля власне 100 мільярдів гривень в проєкті бюджету на 2024 рік. Ми маємо відверто казати, що причина такого зростання винятково в збільшенні зарплатного забезпечення військовослужбовців і агресії Російської Федерації, тобто повномасштабному вторгненні, тобто збільшення чисельність військових. Дискусія навколо того, шмат цього ПДФО, який залишається в громад, як він буде, де він буде залишатися, на що він піде. Базова пропозиція була Мінфіну, Міністерства фінансів, в тому, що ці кошти мають піти на боєприпаси та на дрони. Потім додалась завдяки правкам народних депутатів, що норма, що 10% цих коштів має піти безпосередньо на бригади цільовими коштами. Чому виникла така проблема? Тому що в нас є об'єктивна громада, де ефективне, спроможне і, напевно, патріотичне і ціннісне самоврядування, яке об'єктивно допомагало бригадам і так, і велетенські кошти витрачало. Ну, а на превеликий жаль є ті, хто витрачало ці кошти не на підтримку Збройних сил, а на бруківки, шляхопроводи, подібні речі. Тобто я тут не є прихильником того, що всіх треба грести під одну гребінку. Але такі прецеденти теж є. Зараз дискусія точиться навколо, чи всі ці кошти з місцевого рівня мають бути переведені цільовими в центральний бюджет, чи має бути відсоток цих коштів, який залишиться на місцевому рівні, і буде цільовим. Тобто відсоток, який буде цільовим, знову ж таки, на потреби безпеки і оборони. В цій пропозиції теж може бути раціональне зерно, якщо він цільовий. Поясню чому. Тому що держава, вона здійснює стратегічні закупівлі. Стратегічні закупівлі – це, як правило, більш тривало. А якщо ми кажемо про там дрони чи там ремонти пікапів і так далі, звісно, що це набагато швидше вирішувати через місцеву владу. Але знову ж таки, тоді тут треба регулювання, що фіксований залізобетонний відсоток цих грошей має йти саме на потреби безпеки і оборони, а на будь-які хотілки, які, на превеликий жаль, можуть виникати. І тим не менше, для місцевих бюджетів залишається механізм дотації. Розкажіть, будь ласка, як він влаштований, про яку суму йдеться у наступному році, якщо в якому їх варіанті? Буде багато. Самих подібних дотацій буде багато. По тій простій причині, що є базова дотація. Що таке базова дотація? Це коли занадто багатих беруть шматок грошей, перерозподіляють між біднішими. Ну, як правило, ці суми нерелевантні, тобто з державного бюджету ще дофінансовуються. А друга історія, це, яка я сказав, це окрема дотація на деокуповані території. Це приблизно 33-4 мільярди, якщо показники не зменшаться між читаннями першим, другим по державному бюджету. І ще одна дотація – це беруться показники середні по кожній громаді за підсумками 2021 року. І громада, яка до них не дотягає через зайві вилучення, вона буде підтягатися до цих показників. Єдине, як це сказав, проблема була першого читання законопроекту в тому, що це не врахована була похибка на інфляцію. Тобто з точки зору реальних грошей, так, місцеві бюджети трохи втратять, але майже всі ці трати будуть перекриті за рахунок дотацій. Тому маніпуляція про те, що це там знищення самоврядування, нічим крім маніпуляції не є. Але сподіваюся, що вийде в нас знайти баланс, який, перш за все, не нашкодить і оперативності допомоги Збройних сил, і самим громадам. Ну і давайте додам ще один момент для справедливості. Так? Звісно, що бюджети громад можуть втратити, бо бюджети громад в нас, якщо взяти середню температуру по палаті в 22-му році, в 23-му, перепрошую, вони перевиконуються. В тому числі за рахунок коштів Збройних сил. Так? Якщо ми поглянемо на державний бюджет і будемо тверезо на це дивитись, то державний бюджет нас, якби не підтримка Сполучених Штатів Америки, якби не підтримка Європейського Союзу, ну нам би, в принципі, на будь-які соціальні видатки коштів не вистачало. Тому, якщо казати про справедливість, я думаю, треба шукати баланс. Слухайте, я вам дуже дякую за таке докладне пояснення. Саме цього я і прагну, щоб ви сказали, тому що можна розмовляти про процедури, про там характеристики законопроєктів, але я дуже вам дякую, пане Віталію, за те, що ви пояснили і мені, і нашим глядачам простими словами про важливість цього законопроєкту.
Дякую вам. Дякую вам за вашу роботу і за ваш час. Я нагадаю, що у нас на зв'язку був Віталій Безгін, народний депутат, член Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Дякую.